Привіт, Україно! Новий будівельний проєкт розпочинаємо. Така землерийна машина Юра 1997 зараз займається розриттям ями під кільця. Септик будемо робити з хати. Додаткову яму зливну. Він зараз займається цим питанням. Легко йде, я так дивлюсь, нормас, якби. Як по маслу. Як по маслу йде, вага є у рийної машини, то воно все і виходить. Он, дивіться, зараз спробую показати. Дивіться, прям пісок. Пісок, земля, пісок, да? Да. Нормас? Нормас. Давай. Працюй, сонце ще високо. Ми йому такі тут умови зробили. Тіньочок зробили, щоб він зайву енергію не витрачав. Тобто всі умови. На охолодження організму, да? Так, щоб не цей, бо упадеш тут місяць з цієї лопати. Кидаємо в ковш, потім з ковша в прицеп і відвеземо на місце, де цей. Де навозу наш лежить, там ями ми висипемо, потім розправимо, щоб затопталось, висохло. Що там? Ой, Боже, дай мені. Дай мені одну печенюшку. Мосяня, те люди дивляться. Дай. Дай. Диви, який охі. Батьку дай. Дай батьку печення. Дай батьку печення. Оце єврей. Диви, улибається. Мені самому мало. Улибається, да. Все, опускай. Так, яму вирили. Точніше, Юра її вирив майже всю. Зараз будемо засипати на дно трішки таке, бут. Не бут, усіляка всячина, сантиметрів 30 подушечку. А потім вже будемо кільця опускати. Так, зараз пиляка хай усядеться, да, розправим. От, Юр, закрий двері в ангар, щоб заїхав. Зараз відчепимо ковша і відчепимо крючочка. І будемо крючком вже працювати. О, отак от, да? Прикол.
А, підвернути її трохи, так? Трошки. Ох, і Юра й смикає, і ти надаєш, тобі в руки його треба було брати, а не трактора. А, треба граму цепляти, Юр. Да, ремень тут на этом, на заборі висить. А як ми його будемо тримати? От вокруг отак от, вокруг, пусти от під низом. О, десь тут центр должен бути, а там поди. Ні, підперед чуть-чуть, підперед ще. Пробуй. Ще та хай пробує. О, нормально, центр є. Вище. Бо там вон крюки ще. Нормально. Так ми лежаємо на вулицю. Та чи на вулицю, ну. А сюди. Бо зоб'ємо. Так, будемо пробувати опускати. По теорії, що у нас кільце 90, да? А, ну, так, 1,70 діаметр. По наружі, 1,70, так? 1,99. Ну, коротше, по калькулятору по бетонному, щось за тонну, чи тонна 200, чи тонна 300. Оце зараз буде і перевірка. Ще і куна, і крюка. Ну, ми то їх вже якби... перевіряли. Юра, крючочок правильно поцепи. Навпаки, оцей. Перевіряли, то знімали з прицепа, з машини, все працювало. Зараз же будемо до ями опускатися все діло. Користуємося таким спочатку паучком, підвеземо до ями його. А потім там подовжимо таким ременем. Бо давай мені ремень, Юр, будеш держати кольцо, я ж знімаю. Так, пробуємо. Загальна довжина до крюка, отак, 4,10. Ну, в принципі, у нас ще там ж є деяка відстань, що якщо крючечок вниз опускати, то там ще додасться декілька десятків сантиметрів. Джойстик – це огонь. Помаленьку опускається без всяких проблем. Ну що, крюк треба опускати. А багато ще там? А, хватить, должно хватить крюк. Що, застряло? Ні, воно криво стало, виходить. Та треба залізти зараз лопати підчухати, воно до... Ну давай лопати. Треба опустити, па, бо натягнулося все. Треба низ опустити. Па, опусти, бо натягнулося. Натянулося, пусти. Короче, к чорту септики, зараз до нафтогазової труби будемо підключатися. Просвернемо отвір. І нет, піде, або бензин, да? І нас на следующий час виганять отсюда. Скажуть, ви вообще вас тут нема. Переїдемо. Да, да, переселять в Абу-Дабі. Як поліція на мене, да? А ти не достанеш до неї. Не достанеш? Ні. Так, кажеться, близько, так воно. А легко йде, це вже земля, так? Да? Угу. Глина сира. Тому що дождів багато було. Угу. А ви плачете, що у вас нема дождів. Ми не плачемо, все хорошо. В цьому году і в прошлому нема. Трошки Костя скривив, ні? Чи ні, нормально? Так, пофіг. Ні, ну так десь.
А потім все можна розширятися. Воно. По-любому. Так що 2 метри чи більше? Як мінімум. Этот, можна відрізати і кусок труби додати. Навірно. Тому що твоя голова, не хочу я лопата, а труба влізе сюди потім. Ну сотка, пойди должна, ну плотненько, да? Да. Не, ну може чуть-чуть там підшухати, щоб вона это... Лучше доварить свій кусок труби. І хабло так хорошо йде, а лопатою тут треба буде, знаєш, що робити? Ну, шахту таку брати. Так, да, куп ще землі вирити. Я знімаю. Да? Ага. Як мене обілять? Да. Що не зробиш раді перегляду? Контенту. Да. Щось м'яко пішло. Ну так встань на лестницу одну руку. Ні, ну то воно ж не піде. Ні, ну ти ж по-любому, да, закриваєш там. Ну потихоньку воно, якщо піде, то потихоньку. Флянь же ж є. Там шахматний порядок же ж. Крота сюди, блядь, хай падла риє. Ага. Ну тобі сою обриє. Та ще, дивися, ти должен зайти. О, все. Да, зайти должно туди. Но... І ще плюс там отакий нож оцей. Ну так, нож правильно, нож та дальше. Юра зміряв без ножа. Да, я вже міряв без ножа. А, ну так. Видно хоча? Та видно, дырку видно. Отверстие. Да, ну труба менше должна зайти свободненько туди, да? Ну, вот. Да, да, должно засунутися хорошо. Вовік не відмиється, якщо споліться. Так куди нас. Люди в хужому довбуться і нічого. Я лучше ключі буду подавати, да? Да, так, папа, ну я лучше буду. Ти учи, синок, а то будеш всю життя продавати ключі. Та ні, па, лучше я буду ключі подавати, а не рядь з головою туди, так? Да? Ну. Це точно. Ку-ку. Щас бур! Капець. О, да, вже диви, зайшов, заходив. Ну, щось хорошо так воно пішло. Ну так вигорни трохи. Ні. Ні, вигорни. Та вигорни, воно ж теж горниться. Та не бойся, не піде воно прям так. Ось. Зараз тільки... Щось, Костя, наразі зайшов аж туди вже. Я як этот. Як воно? Як металург, блин. А, пробиваю печь, блин. Да, да, да. Це Костя натрамбував. Мокра глина. Натрамбував. Ти що, ні разу не витягував? Як? Ну витягував трохи. Витягую. Оце останнє время вже не витягував. Я витягую. Вовремя. Наверно, блядь. Щось не получилося, наверно. Ой-ой-ой. Щось там, блядь. Толкає. Хтось оттуда підтолкає. Що, водички попить? В роті держи, щоб тебе випльовувати. Щоб було блівати, чим так. А, ні, бач. Ну така мокра-мокра. Ну збивай її. Ну та щас. Ну так правильно, може там вже ще напити. Та йоп! А злій, що ти боїшся? Ні-ні. Па, трошки дійде, тут, виходить, ти день закриваєш, погано видно. Ми ж відео знімаємо, щоб показати. Ну да. А не так ото. Ну, якщо щось не так, то не покажу. Ні. Це ж не онлайн, блин. Хоча Wi-Fi є, блин. Рядом. Да, так інтернет якби був хороший, стабільний. Засклай водою воняє вже. Ні, ну так ти глину вонючу достав. Ой, кот. Що ти хотів? Да? Скільки там минут? Зділай дубль, бо ще не хватить. Переключиться, да ще виключиться, да і все. О! По-моєму, по кирпичам. Ну так, да, це так, по кирпичам. Бий туди! Ага. Оце ти в кирпич, да. Все. Ну, по ідеї, ну, можеш красний в шахмат, не попав. Може не пробити. Кого? Да. Оцим? Цим не проб'єш, ломік треба брати, кот. Или это ты пусть. Да. Зайчий крови до хрена, да? О! А? О! Пошла! Первая вода! Сейчас долго. Ну, маленький. А сейчас оно промыли. Видно? Так убирай эту ерунду, бо оно сможет это. На ще можна просваю? Можна. Попробуй поки. Перша нефть пішла.
Ну, ну Костя там конкретно цилиндр, там, цилиндр. Да, туда, туда, там идет. Поршень сделал, сейчас давление создать. Сейчас херак завалилась на яма, блин, если крышка упала. Вот это зробили. Так, якщо що, нікого не залило, я думаю, було видно. Зараз будемо ставити друге кільце. Знизу у нас 30 см бута, потім оце перше кільце. Пробили дирку зі старою ямою, от, ну, отвір пробили, щоб з'єднатися. Потім отакі бутинки в трьох частинах, в трьох місцях кільця наверх вложимо, приблизно 15 см висота, щоб був зазор між кільцями. І будемо опускати друге. Якраз непогані випробування, на мій погляд, для крючка. Це таки десь то на 200, то на 300. Плюс не повністю на себе він завернутий. Тобто ричаг не маленький. Ну і для трактора теж випробування. Додали довжини теж, бо ну, мало б що, якщо не вистачить. Гідравліка, до речі, теж слабенька стала. Розподільник старенький, той, що був з трактором, треба буде міняти, бо вже слабо-слабо підіймає. Газувати треба багато. Чуть-чуть туди. Да? Назад трошки треба, бо упирає. Ну туди зверху нормально вони йшли, це там трохи. Ну, сейчас не надо буде підкладок, да? Ну все, залазь отцепляй. Надо лестницу на чи як тут поміг. Не спіши, бо таке. Держись, витягни. Чув, підйом. Зараз хватить сили у куна чи ні, щоб його підняти. О, пішла нагрузка. Чуть що пішла. Ну. Висотник. Кинули кільця, там підправили, що потрібно, зараз зробили таке підсилення двутавром, кинули двутавр, 12 висота стінки у нього, ширина 27. По центру його кинули, тому що ну, перед люком, перед кришкою, щоб підсилити це все діло, бо все-таки тут ну, і трактором катаєшся, буваєш, да, і комбайном. Бог його знає, там та кришка, якби, якої вона якості, так, надійності, ваги, яку може витримати, буде не дуже добре, якщо провалиться сюди комбайном чи ну, поламається кришка. Тому так, вже думаємо, все буде нормально. Чому? Тому що тут якраз от по цьому двутавру десь і комбайн у нас колесом заднім проїжджає. Тому якби вже нікуди, 100% нічого ніде не дінеться. Трактором та і взагалі забути. Зараз кришку ми зробимо як треба. Трошки повернемо, перевернемо, поставимо як треба і далі вже покажемо.
Фух, так, все. Закрили, поставили все як потрібно. Кришку таку вирізали з вібростолу, з бункера, зі Славутича. Знайшлось застосування її. Засипали так майже по колу ґрунтом, ну, глиною в частності. Що де просяде, подивимось, підсипемо. Потім вже з часом. Все справилося, зробилося, можна сказати, нормально, якби кун справився. На відміну, крюк пройшов випробування. Хто помітив, чіпляли, ну, ми не встигли ще зробити противагу назад. Ну, з отого блока, отам, отой, хай полеже, може встигнемо пізніше трошки. То підчепило то ж раму плуга з стійками Дельта Плаву. То хай він там чи 400, чи 300 кілограм, скільки він там важить, все рівно помітно, що краще і керується, якби і розвісовочка покраще буде, ніж без нічого взагалі. Все відпрацювалося, на цьому будемо завершувати, отакий септик зробили. Водою мильною нікого не облило, слава Богу. Ну, нафту ми не знайшли, так що можете нас не виселять. Ми тут ще поживемо. Дякую за перегляд. До побачення.